Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. У мене питання до керівництва уряду. Як ви допустили підписання такого меморандуму з Міжнародним валютним фондом, в результаті якого передбачено кілька етапів додаткових підвищення цін на газ для населення, в результаті якого передбачено, що закупівлі медикаментів замість МОЗ будуть знову робити міжнародні закупівельні організації? Відмова від створення пенсійної системи другого рівня. Зобов'язання зменшити розмір субсидій у випадку, якщо буде дефіцит. Як ви допустили розпродаж державних підприємств і призначення в ті, що залишаються, переважної більшості іноземців в наглядові ради? Ті зобов'язання, які записані і підписані керівництвом уряду, президентом і Національним банком. Це є антисоціально, це є проти інтересів українського суспільства. Чому ви не проводите політику, спрямовану на залучення інвестицій, створення робочих місць, як пропонує команда Радикальної партії? Чому ви не підвищуєте соціальні стандарти? Шановний пане голово комітету, це дуже важливе питання з точки зору оцінки діяльності і розвитку економіки на інноваційно-інвестиційному ефективному за останні 4 роки. Перш за все, я хочу сказати, що ВВП зростає 11 кварталів поспіль. Прогноз за 2018 рік складає понад 3%. Інфляція менше 10%. Це найнижчий показник за 5 років. При цьому хочу сказати, що зростання зарплат українців перевищило темпи інфляції, і станом на листопад середня зарплата зросла на 22,5%. Щодо співпраці з міжнародними інституціями, фінансовими організаціями, це послідовна політика, яка сьогодні є, перш за все, прозорою. По-друге, ми дискутували неодноразово і в сесійній залі, і на Погоджувальній раді, і в відкритому ефірі уряду, де чітко визначені принципи формування політики щодо співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Що це дозволило? Повний звіт з точки зору незалежного регулятора Національного банку України ви вчора слухали, і ми бачимо ріст золотовалютних резервів. Ми бачимо сьогодні стабільний розвиток економіки. Ми бачимо стабільний ріст економіки. Ми бачимо стабільний ріст заробітних плат. Так, є багато недоліків. Так, є багато викликів. Але ми з вами маємо постійний діалог, ми з вами маємо постійну комунікацію, і ми готові до дискусії, яка абсолютно породжує істину. Ми будемо продовжувати виконувати зобов'язання по зовнішньому економічної діяльності, тому що вони дозволяють сьогодні підтримати Україну в безпековому факторі по санкціях проти Російської Федерації, які сьогодні показали ефективний вплив і можливості розвитку період військової агресії. Будь ласка, хвилину завершити. Період військової агресії, анексії Криму дозволив Україну показати як сильною державою, державою, яку підтримує Європейський Союз, підтримують сьогодні світові країни першої сімки і двадцятки. Дякую. Дякую.